Для когось це засіб пересування, для когось професія, улюблена робота, спорт чи хобі. Але точно годі уявити собі сучасне життя людини без авто. Приблизно 6 тисяч років тому людство винайшло колесо, і з того часу, як то кажуть, понеслося. Перший у світі автомобіль створив у 1885 році німецький винахідник та інженер Карл Бенц, а в Україні з'явився в 1891 році в Одесі у видавця «Одеського листка» Василя Навроцького. Зараз ще не у кожній родині є машина. Я багатодітна мама, в мене троє дітей, то я думаю, що взагалі неможливо обійтися без авто. 5 років, і у нас починається день, як зазвичай. Ми прокидаємося, розвозимо дітей по школах, потім ми забираємо їх. У нас спеціальні секції для старшого. Старший займається легкою атлетикою, то на 3 години відвозимо туди, і майже цілий день проходить без авто ніяк. Але зараз досить складно в Ужгороді, тому що велика перезагруженість в дорогах. Тому так. Дуже важливе, це другі ноги. Кожен день мусиш їздити чи по нарадах, чи по селах. Кожен день практично, як мінімум 50 кілометрів це. Пішки теж не пройдеш. Але краще би були вже якісь альтернативи, якісь електромобілі, і дешевше, і екологічніше. Але що можемо? Не маю. А як їздити? Автобусом. Хто не має авто, користується громадським транспортом. Тут вже водії – справжні профі. 30 років відповідальна робота, морально, фізично устаєш. Що важливо? Бодрость, енергійність. Що ще може бути важливо, і крім того, що треба все бути насторожі. Зараз знаєте, скільки машин і так далі. А це ж не просто так возити людей. Рано-скоро встаю, рук без заміни, от так. Так і працюю. 42. Відповідально, ви ж людей возите, правильно? Це ж дуже відповідальна робота. День автомобіліста і дорожника в Україні відзначають щороку останньої неділі жовтня. Цьогоріч припадає на 27 число. Святкують особи, які безпосередньо дають послуг в сфері перевезення пасажирів, в сфері перевезення вантажів, власники транспортних засобів, власники автостанцій, органи, які здійснюють контроль, це Укртрансбезпека. Для нашого Закарпатського краю це достатньо відоме свято. Чому? Тому що, якщо беремо Хуський, Іршавський, Берегівський райони, які об'єднали, то переважна більшість там люди існують за рахунок здійснення перевезень. Відомі перевізники, які на всю Європу здійснюють перевезення. Вітатимуть у цей день з професійним святом також всіх причетних до дорожньо-транспортної галузі. Дорожники – це ті люди, які відповідно проводять відповідно поточний ямковий ремонт чи капітальний ремонт і забезпечують утримання дорожньої інфраструктури. Це всі світлофорні об'єкти, здійснюють покоси, обрізку дерев для безпеки дорожнього руху по узбіччях. У зв'язку з цим це свято має вагоме значення тих людей, які забезпечують логістичне транспортне сполучення, тому що починаючи, як ми тільки прокидаємося, ми що або вмикаємо двигун автомобіля, чи сідаємо вже транспортний засіб, маршрутку, ми вже маємо певні відносини з перевізником, де передаємо кошти, зобов'язані доставити з точки А з точку Б. Також це ще одна нагода нагадати водіям бути чемними і відповідальними на дорозі, а фахівцям автомобільної та дорожньої індустрії, що їхня праця вкрай потрібна.